Ефір каналу «Україна» продовжує програма «Критична точка». Я Олександра Адаменко. Вітаю. Сьогодні у випуску. На дорозі стікав кров'ю мотоцикліст, а за кілька метрів від нього стояла карета швидкої допомоги. В ній сиділи лікарі і чекали, доки хлопець помре. І повстануть діти проти батьків своїх. Син убив матір і батька, аби служити Богу. Коли апокаліпсис? Дві матері-алкоголічки заморили своїх дітей голодом. Голова сільради на Волині знає, як побороти п'янство в країні. Медики швидкої допомоги відмовилися рятувати пацієнта. Студент-байкер потрапив в аварію. Більше години він стікав кров'ю на трасі, а лікарі, які приїхали на виклик, навіть не спробували щось зробити. Стояли поряд і дивилися, як хлопець помирає. Хоча його можна було врятувати. Матеріал Таїсії Брощак. Траса Київ-Ірпінь, 16-та година. Роман поспішає на побачення зі своєю дівчиною. Хлопець не перший день за кермом мотоцикла і впевнено йде по прямій. Обгін, перехрестя, попереду трактор. Роман іде на випередження, але останньої миті помічає сигнал лівого повороту трактора. Зупинитися мотоцикліст вже не міг. Він зацепився за трактор. Потому что удар был косвенный. Так как стоял трактор, он его пытался обогнать, трактор двигался и начал поворачивать, он его обгонял. И он в этот момент за него зацепился. Отсюда вот этот вот страшный разрыв ноги. И в этот момент, когда он упал, мотоцикл полетел дальше. Справа от нас лежал мотоцикл, еще даже колесо крутилось. Перед нами лежал человек в шлеме, которого уже сразу моментально вытекала кровь. Бегал возле него тракторист, вызывал тоже скорую. Они сказали, что парень не жилец, и что они будут ждать, собственно говоря, чтобы зафиксировать потом, ну, я так понимаю, смерть. Да, она так и сказала. Она говорит, мы ждем, пока он умрет. Это были его вздохи, это были последние как бы конвульсии, или как оно называется. Угу. Эти конвульсии продолжались у парня? Около 2 часов. Романа заживо поховали медики, переконані усі очевидці ДТП. Кожен з цих людей бачив, що хлопець дихав і навіть намагався розплющити очі. Лікарі швидкої назвали це передсмертними судомами. Він дихав, він слегка як стонав, чи як піск. Трогають його, тобто називають його по ім'ї, а в той момент його вже перевернули на спину. І він как бы, глаза как жмуриться, пытается открыть. Смотрю, шевельнулся. Я подхожу к нему, а он реально, он стонет, он пытается открыть глаза, пытается как-то повернуться. Вот. Врачиха это просто стоит, ну были бы семечки, плевала бы, наверное, семечки стояла. Просто тупо стояли и ждали, пока человек умрет. Чому лікар швидкої повелася саме так? Ми розшукали жінку і навіть домовилися з нею зустрітися. Зараз почуємо її версію тих подій. Лариса працює в швидкій все своє життя. Розповідає, що бачила безліч аварій, але з мотоциклом це перша. Вызов поступил в 16... Да, по-моему, или в 16.07, что-то такое. Угу. А в реанимацию он поступил? Ну, где-то около 17, наверное. Его можно было спасти? Я без комментариев. Я не имею права этого говорить. Вы считаете, что нельзя было помочь? Без комментариев. Жінка посилається на своїх керівників. Мовляв, їй заборонили розповідати подробиці, доки триває слідство. Він подавав якісь признаки життя? Без коментарів. Я і так вже багато говорила. Однак дещо ми все ж почули. Спершу лікар запевняла, що їй байдуже, кого рятувати – мотоциклістів, журналістів чи депутатів. І раптом таке. Ну, а я відношусь до них так же, як всі смертники. Что значит смертники? Ну, если мы видим мотоциклиста, который несется с сумасшедшей скоростью, то все же говорят, что это поехал очередной смертник. Завдання лікарів – не визначати, хто винний, хто правий, а завдання лікарів – надавати медичну допомогу. Вони не залишили вибору цій людині і вирішили за нього, що йому не варто жити. І оце є неправильне. Ви все-таки вирішили його вести в реанімацію, да? Спустя якесь час, тому що бачили, що мальчик бореться за життя, або чому було прийнято таке рішення? Ну, не можна ж залишати на дорозі, якщо мальчик ще дихає. Но ведь 40 минут он лежал на дороге, ну, его не трогали. Он не 40 минут лежал там на дороге, но дышит.
Ну, сколько времени ви ждали, от, вести чи не вести? Без коментарів. Насправді потерпілого мотоцикліста занесли в машину швидкої допомоги під тиском. Люди просто почали залякувати лікарів. Приїхав чоловік, який, ну, можна сказати, навіть заставив їх загрузити в машину. І вони ж уїхали всі вместе в лікарню. Якщо чесно, він її навіть запіхував у машину, піхав. Тобто давайте бігом, давайте фамілії. Фамілії врача, медсестри і навіть водителя. Фамілію він все записав. І бігом поїхали, поїхали. Роман пролежав на асфальті майже годину, перш ніж лікарі зглянулися і почали виконувати свій обов'язок. Чи роботу, за яку їм, до речі, платять. Хлопця довезли живим в лікарню і навіть готували до операції, коли серце зупинилося. З моменту ДТП минуло півтори години. Без коментарів. Це я вже здаюся. Правило золотої години. Тобто 50% втраченої рідини повинно бути відновлено на протязі першої години. Якщо там ізольовано ушкодження саме стегнової артерії та вчасно накласти турнікет, то це може врятувати людині життя. 15 років Максим Перебийніс витягає людей з того світу і вперше чує про такі спостережливі реанімаційні заходи. Реанімаційні заходи, імобілізація, зупинка кровотечі повинні робитися на місці. Турнікет є у кожній аптечці для зупинки кровообігу. Він накладається на кінцівку, обмотується, отак от зачеплюється. І після цього пишеться на бумажці, пишеться час, коли цей турнікет був налишений. Коли ми готували цей сюжет, ми насамперед шукали причини такої поведінки лікарів швидкої. Ну не по-людськи ж стояти і годину чекати, поки юнак помре. Причина виявилася настільки банальною і дріб'язковою, що лікарям навряд чи вдасться відмити плями крові зі своїх білих халатів. Для лікарів швидкої допомоги важливо, чи вони змогли доставити до медичного закладу постраждалого ще живим, чи ця людина померла безпосередньо в кареті швидкої допомоги. Якщо хворий гине, помирає у бригаді, так, це є деякі папірцеві проблеми, це потрібно там писати пояснювальні, там якась процедура. Кримінальних санкцій для них не передбачено. Це суто дисциплінарна відповідальність. Тобто лікарі можуть бути позбавлені певних там привілеїв, додаткових премій, додаткових виплат. Тобто це певна паперова тяганина буде. Вони просто вирішили не перейматися цими питаннями. Навіть якщо вони збираються просто зафіксувати смерть, треба бути гуманні і як-то по-другому відноситися к людям. Я розумію, що у них на поток, що це робота, вони таких смертей за день видять мільйон, вот, но ніколи не знаєш, з ким таке случиться в следующий раз. Спільнота Motohelp готує позови і скарги на медиків. Рідні Романа досі не можуть відійти. Він був єдиним сином. В соціальних мережах і на форумах сотні слів співчуття і не менше закликів покарати незворушних лікарів.